Такий вигляд має садиба багатодітної родини Степових, яка 27 червня була пошкоджена ракетним ударом по селу Маяки. Вибуховою хвилею в будинку знесло другий поверх, на першому повилітали двері та вікна. На відновлення оселі родина отримала 295 тисяч гривень від сільради. Вроді би, да, сума, звичайно, велика, але по цим цінам нічого. У нас на цю суму тільки ми заказали вікна, двері, камінь і ліс. Все, оце десь, а метал, от, що накрито, ми теж були за наші гроші. Зашпаклювали, утеплили пінопластом, зверху от клеєм, але от другого етажа повністю не було. От, ні балкона цього не було, ні криші, нічого. От зараз ми це все відстроїли, весь другий етаж, вставили окна, двері, балкончик, утеплили. Перший поверх будинку довести до ладу родині поки не вдалося. Приміщення завалені речами та частинами стелі. На даний час ми спимо всі тут в одній кімнаті, тому що вже спати десь у сусідів – це теж не варіант. Тому вирішили тут спати, хоч на полу, хоч в таких условіях, ну поки зато вдома. В планах родини завершити ремонт на другому поверсі до листопада. Забрали повністю під ноль до першого етажа. Вигнали стіни назад, построїли перестінки, утеплили кришу. Построїли кришу, поміняли всі вікна, двері. В даний момент от уже як би пошпакльовані стіни, будемо ще плануємо хоча б поклеїти обої і що-небудь придумати з потолками. Ще плануємо зробити повністю, бо було все поломане отоплення, жили ж в троєтаж. Плануємо ще зробити після поклейки обоїв, возобновити повністю все отоплення і будемо якби вже питатися переходити на другий етаж. 30 тисяч гривень допомоги виділили і родині Поліщук. Їх будинок зазнав незначних руйнувань. Повилітали вікна, двері, обвалилася покрівля. Більше всього у нас пострадали окна, так як я сказала, і криша. В перші дні ми замінили листів 20 где-то, но так як сейчас пошли сильные дожди, показало, что где-то что-то все-таки пропустили. Сейчас нужно менять также, я не знаю, листов, наверное, 30, это где-то четвертая часть дома. Загалом до сільради за допомогою звернулися власники 77 будинків. 80% з них майже повністю відновлені, каже заступник Маяківського сільського голови Василь Усенко. Ми розробили одні з перших, наверное, в області програму підтримки постраждалих внаслідок російської агресії. Відповідно до тієї програми було виділено сума, зараз скажу, 3 мільйони 625 тисяч гривень. Все, що у людей постраждало, ми описали це, составили акти відповідні, які були підписані і подані на виконавчий комітет. Засідання виконавчого комітету, вже вони в кожному індивідуальному порядку визначали суму надання матеріальної допомоги. Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одещина.